что украинская сторона хотела бы, чтобы следующая встреча лидеров государств нормандского формата состоялась уже до конца 2020 года. Давайте послушаем его цитату. Щоб вони оцінили процес імплементації домовленостей, що зроблено, що не зроблено, і обов'язково обговорили умови безпеки і політичні умови для місцевих виборів. Щоб було точно і зрозуміло сказано, що місцеві вибори в ОРДЛО можливі лише в певних відповідних умовах. У президента Российской Федерации Владимира Путина уже отреагировали на планы Украины по достижению мира на Донбассе и отреагировали на заявление Кравчука относительно следующей встречи лидеров в нормандском формате. Вот что сказал Песков. Зустріч нормандської четвірки заради самої зустрічі безглузда. Результатом має стати як мінімум підведення підсумків виконання Мінська-2. Ну а сегодня украинские и французские президенты обсудили по телефону Донбасс и конституционный кризис. Президент Владимир Зеленский поговорил по телефону с Эммануэлем Макроном. Оба утверждают, что на Банковой сошлись на том, что новая встреча лидеров нормандского формата должна состояться как можно быстрее. Об этом пишет пресс-служба офиса президента. Пане Петро, как вы считаете, какова вероятность того, что встреча 4 лидеров в нормандском формате состоится до конца 2020 года? Ви знаєте, складно таке прогнозувати, тому що ми пам'ятаємо, як складно відбувалася минула зустріч, як довго до неї йшли, як довго її не могли провести. Зрозуміло, що тут один стримуючий фактор – це позиція Росії. Україна готова проводити зустріч, наші європейські партнери готові проводити зустріч, Росія не готова. Що її може мотивувати в цій ситуації, я вам сказати точно не можу. А водночас мотивація може полягати в тому, що Росія так само, постійно працюючи на ескалацію, тим не менше періодично намагається показати свої якісь миротворчі ініціативи, показати свої прагнення до миру і тому подібне. Враховуючи зміни в світі, а вже фактично можна говорити, що швидше за все в Сполучених Штатах буде новий президент, буде нова конфігурація таким чином світових сил, Росія цілком може спробувати продемонструвати в чергове, знаєте, у них є такі от підходи, що вони з одного боку починають ескалацію і в той же час одночасно публічно намагаються показати свої якісь миротворчі ініціативи. Тому варіантів може бути багато. І за деяких варіантів справді ця зустріч може відбутися до кінця цього року. Хоча, звичайно, сама по собі ця зустріч вона не є якоюсь самоцінністю. Найголовніше – це кінцеві результати, які можуть бути у підсумку досягнуті і які попередньо мають бути узгоджені.